питання охорони праці та безпеки життєдіяльності в закладах освіти. Нормативні акти навчання з охорони праці. Наказ Міністерства освіти і науки України від 18 квітня 2006 року номер 304 про затвердження положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питання охорони праці та безпеки життєдіяльності в закладах, установах, організаціях, підприємствах, що належать до сфери управління Міністерства освіти і науки України. Далі положення 304. Наказ Міністерства освіти і науки України 31 січня 2019 року номер 97 про затвердження примірно-тематичного плану та примірної програми навчання з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності. Коли складаються плани графіки, навчання та перевірки знань з працівників з питань охорони праці. Відповідно пункту 4 розділу 1 положення 304 в установах та закладах освіти один раз на 3 роки складаються плани графіки проведення навчання та перевірки знань працівників з питань охорони праці, які затверджуються наказом, та здійснює контроль за навчанням працівників. Згідно пункту 5 розділу 1 положення 304 контроль за дотриманням вимог цього положення здійснюють органи управління освіти за підпорядкуванням, органи державного нагляду за охороною праці, представники галузевої профспілки. Коли здійснюється навчання та перевірка знань. Відповідно пункту 1 розділу 3 положення 304 під час прийняття на роботу і в процесі роботи посадові особи та інші працівники установ та закладів освіти проходять інструктаж, навчання та перевірку знань з питань охорони праці, надання домедичної допомоги потерпілим від нещасних випадків, а також правил поведінки в разі виникнення аварій та надзвичайних ситуацій відповідно до типового положення, коли здійснюється позачергове навчання та перевірка знань. Згідно пункту 22 розділу 3 положення 304 позачергове навчання і перевірка знань працівників з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності проводяться під час переведення їх на іншу роботу або призначення на іншу посаду, що потребує додаткових знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності, то підлягає навчанню. Відповідно пункту 2 розділу 3 положення 304 навчанню і перевірці знань підлягають усі без винятку працівники установ закладів освіти з урахуванням умов праці та їх діяльності педагогічної, громадської тощо. Посадові особи установ та закладів освіти, діяльність яких пов'язана з організацією безпечного ведення робіт під час прийняття на роботу та періодично один раз на 3 роки проходять навчання і перевірку знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності за участю профспілок. Як часто проходять навчання керівники закладу освіти та члени комісії? Відповідно пункту 3 розділу 2 положення 304 керівники установ та закладів освіти, керівники та спеціалісти служб охорони праці або особи, які є відповідальними за організацію роботи з охорони праці, безпеки життєдіяльності, інші працівники установ та закладів освіти, які є членами відповідної постійно діючої комісії з перевірки знань в установах та закладах освіти, один раз на 3 роки проходять навчання і перевірку знань з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності. Як проходять навчання і перевірку знань сумісники? Згідно пункту 5 розділу 3 положення 304 особи, які суміщують професії, проходять інструктаж, навчання і перевірку знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності з основних професій і з професій за сумісництвом. Яка установа проводить навчання та перевірку знань керівника закладу освіти? Відповідно пункту 10 розділу 3, положення 304. Навчання з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності керівників закладів дошкільної, позашкільної та середньої освіти, їх заступників, відповідальних за охорону праці, педагогічних та інших працівників, які викладають питання безпечного ведення робіт або проводять інструктажі з охорони праці, безпеки життєдіяльності, а також працівників місцевих органів управління освітою, проводиться на базі методичних підрозділів відповідних органів управління освітою або в закладах освіти та в навчальних центрах, визначених місцевими органами управління освітою. Де проводиться навчання та перевірка знань працівників закладу освіти? Відповідно пункту 11 розділу 3 положення 304 усі інші посадові особи, працівники установ та закладів освіти проходять навчання і перевірку знань з охорони праці, безпеки життєдіяльності безпосередньо в установах та закладах освіти і структурних підрозділах за місцем роботи обсягом не менше 20 годин. Хто проводить перевірку знань? Відповідно пункту 13 розділу 3 положення 304 перевірка знань посадових осіб та інших працівників з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності в установах та закладах освіти здійснюється комісією, склад якої затверджується наказом цих установ чи закладів освіти. Головою комісії призначається керівник або його заступник, до службових обов'язків якого входить організація роботи охорони праці, безпеки життєдіяльності в разі потреби створення комісії в окремих структурних підрозділах. Їх очолюють керівники відповідних підрозділів чи їх заступники.
Хто входить до складу комісії? До складу комісії установи та заклади освіти входять спеціалісти служби охорони праці, представники юридичної, виробничої, технічної служб, представник профспілки, повноважена найманими працівниками особа з питань охорони праці. До складу комісії установи та заклади освіти залучаються викладачі з охорони праці, безпеки життєдіяльності закладу освіти, які проводили навчання за їх згодою. Комісія вважається правочинною, якщо до її складу входять не менше 3 осіб. Відповідно пункту 14 розділу 3 положення 304 усі члени комісії мають пройти навчання та перевірку знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності в порядку, встановленому типовим положенням та цим положенням. Ким складається питання? Відповідно пункту 15 розділу 3 положення 304 перелік питань для перевірки знань з охорони праці, безпеки життєдіяльності працівників складається членами комісії з урахуванням місцевих умов та затверджується керівником установи чи закладу освіти. Де знайти примірний тематичний план та примірну програму навчання з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності? В наказі Міністерства освіти і науки України 31 січня 2019 року номер 97 про затвердження примірного тематичного плану та примірної програми навчання з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності. Яка форма перевірки знань? Згідно пункту 16 розділу 3 положення 304 формою перевірки знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності працівників є тестування, залік або іспит. Тестування проводиться комісією за допомогою технічних засобів, автоекзаменатори, модульні тести тощо. Залік або іспит за екзаменаційними білетами у вигляді усного або письмового опитування, а також творчої роботи. Як фіксується результат? Відповідно пункту 17 розділу 3 положення 304 результати перевірки знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності працівників заносяться до протоколу засідання комісії з перевірки знань працівників з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності. Додаток 1 до положення 304. Хто організовує роботу комісії? Відповідно пункту 21 розділу 3 положення 304 організаційне забезпечення роботи комісії з перевірки знань, організація проведення перевірки знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності, оформлення, облік, зберігання протоколів з перевірки знань, оформлення і облік посвідчень про перевірку знань тощо покладається на установу та заклад освіти, де проводилось навчання. Термін зберігання протоколів перевірки знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності не менше 5 років. Що відбудеться, якщо результати перевірки знань незадовільні? Відповідно пункту 19 розділу 3 положення 304 в разі незадовільних результатів перевірки знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності працівники протягом одного місяця проходять повторну перевірку знань. Чи допускаються до роботи працівники, які не пройшли навчання і перевірку знань? Відповідно пункту 20 розділу 3 положення 304 не допускаються до роботи працівники, які не пройшли навчання і перевірку знань з питань охорони праці, безпеки життєдіяльності.